Солідол на дитячому майданчику, на подвір'ї однієї із багатоповерхівок на проспекті Богдана Хмельницького. Абсолютно всі гойдалки та каруселі перемазані хімічною речовиною. Місцеві пояснюють, це справа рук їхнього сусіда. Він не тільки забруднив дитячий майданчик, а ще й переламав навкруги всі лавки. Так, вочевидь, чоловік намагається боротися із шумом під вікнами. Утром я просипаюсь, мій дитина хотів просто погуляти. Виходить отакий слой от цієї штуки. Непонятно, що це таке. Намазано, ну тут на качелі. Це вже сусідка просто убрала. У нас чоловік от на третьому етажі живе. Вікно сюди. Він натошник. Це не перший раз він робить пакості. Я смотрю, переломані всі лавочки. Я говорю, що случилося? Говорить, у нас тут сусід з'явився от з цього дому. Говорить, він б'є все і всіх. Правоохоронці зацікавилися публікаціями про спотворений дитячий майданчик. Інформацію внесли до журналу єдиного обліку Дніпровського відділу поліції. Наразі проводять перевірку. В ході перевірки поліцейські будуть встановлювати особу, причетну до пошкодження дитячого майданчика. Після збору всієї інформації буде надаватися правова оцінка діям особи, яка це вчинила.